Водолаз Володимир показує обладнання, яке необхідне для порятунку потопаючих. Акваланг, по-перше, рятівне коло, ласти, маска, мотор, акумулятор. Все це сьогодні команді водолазів знадобиться, адже рятуватимуть двох постраждалих, які опинилися у воді. Напарник Володимира подає сигнали тривоги. Швидко добралися, одного із постраждалих витягнули із води з допомогою рятувального круга. За іншим довелось пірнати. Чоловіку надали першу медичну допомогу, доставили його на берег, де вже чекала швидка. А тим часом чути сирени пожежних автомобілів. Ці рятувальники мчать гасити лісову пожежу. Долучилися до вогнеборців і лісівники. В їх ранцях 20 літрів галети з водою. Та й цього недостатньо. На допомогу летів гелікоптер «Мі-8». Наплічник Вадима теж заповнений. Чоловік-працівник гірсько-пошукового відділення ДСНС готується до відпрацювання пошукової операції в горах. Це GPS, який ми користуємося при виході на пошукові роботи. Тобто, якщо постраждалий втратив рити, але в нього є телефон, або він і має такий самий GPS, він може сказати свої дані точні, координати. Ми вводимо і вже потім ми знаємо приблизно, навіть він показує до метра, де він знаходиться, і вже виходимо на йому на зустріч. Якщо тема пораду, ми завжди маємо фонарики. Також це є батарейки, вносимо. Бригада готова рушити на пошуки туриста. За сценарієм, в горах заблукав і травмувався велосипедист. Чоловіку надали всю необхідну допомогу та доправили до лікарні. Наклали шину, дали обезболюючі і тепер веземо на швидку. Із такими ситуаціями, які відпрацювали під час навчань на Хущині, закарпатським рятувальникам доводиться стикатись щодня. Ви мали можливість побачити черговий етап, який рухається до завершення наш проект, який ми розпочали 4 роки тому. В рамках програми «Польща, Білорусь, Україна» ми за цей проект було, за кошти цього проекту було закуплено 2 пожежно-рятувальні одиниці техніки, які покращують нам можливість гасіння. Одна з них знаходиться в місті Ужгороду, друга буде важкого типу, яка буде вивозити 8 тонн води, вона вже закуплена, буде в гірській місцевості. Ми мусимо завжди бути готові і відпрацьовувати свої навички. Від початку року рятувальники вже надали допомогу в горах понад 300 туристам. 19 чоловік загинуло на водоймах області. Працівники ДСНС постійно відточують свої навички у ситуаціях, наближених до реальності. Все заради безпеки громадян. Рятувальники забезпечені всією необхідною технікою. Проте сподіваються, що подібних ситуацій буде менше.